І завершальні приготування до Дня Перемоги. В ці хвилини на Хрещатику остання репетиція святкового параду. Звідти пряме включення Олександра Шилка. Олександра, вітаю. Чим цей парад відрізняється від попередніх святкувань? Насамперед тим, що головна ідея цього параду – передати дух 1945 року, коли червоноармійці, переможці у Великій Вітчизняній війні поверталися додому. Для цього тут абсолютно більшість солдат перевдягнули у форму червоноармійців і роздали їм зброю, яка брала участь тоді у Великій Вітчизняній. Це така енергія, вплив такий, це треба самому в діті почувствувати. Я не знаю, це не передається взагалі словами. І ще в цьому параді братимуть участь також люди абсолютно не військові, але у яких реконструкція відтворення часів Великої Вітчизняної – це постійне хобі. І, звичайно, вони горді з того, що також візьмуть участь у параді. Я отримую велике задоволення, що я представляю клуб «Червону зірку», котра реконструює дане мероприємство. І це буде шана і дяка нашим батькам, дідам. На цьому параді абсолютно не буде сучасної військової техніки. Вона не буде проходити Хрещатиком, натомість будуть мотоцикли, машини, катюші, які воювали у Великій Вітчизняній. І також вони мають відтворити дух тих часів. І головна родзинка цього параду – це танк Т-34, один із символів перемоги. В ньому заварений ствол і все. Машина повністю боєздатна, окрім, так сказати, стріляти вона не може. Тільки своїм ходом іде, буде в голові колони з прапором перемоги. Багато киян та гостей столиці вже сьогодні дивляться на репетицію, як на сам парад, оскільки, можливо, вони сюди не потраплять на 9 травня, бо людей тут, як завжди, буде набагато більше в кілька разів, ніж сьогодні, тому багато приходять подивитись на парад саме сьогодні, за кілька днів до його проведення офіційного. Що, підемо на парад? Угу. І на природу тіда поїдемо? А будет парад? Мы даже не знаем, будет парад, да? Ну, придем. Скажи, ты придешь на парад? Придешь, да? Нагадаю, парад відбудеться тут у неділю, 9 травня, о 10:00. Так само масштабні паради відбудуться ще у трьох містах-героях України. Це Одеса, Севастополь і Керч. Студія. Дякую, колега. Олександр Шилко про репетицію параду з центру столиці, де мають передати дух 45-го року.